Шокуючі розслідування. На этом молоке нет вообще ни одной даты. Это тюрьма. Эксперты звинувачують. Это очень опасно. Добавляют правильный порошок. Це тортури. Виробники заперечують. Просто повар лініться. Ви дуже молоді люди, щоб от так з лжи починати свою життя. Ви робите висновки. Ви не збираєте молоко так у людей? Ні, звичайно. Це неправда. Іон, зачекайте. Ну, на це робить. Неужели таке відбувається? Таємний агент. Постшоу. Понеділок. 22:15.